Велопробіг, турнір з шахів, фестиваль їжі та гра на барабанах. Компанія «ДТЕК» організовує грандіозний фестиваль «Сіті-фест» у трьох містах області – Павлоград, Тернівка та Першотравенськ. Для цього зустрілася з найактивнішими мешканцями міст, аби розробити програму. Компанія «ДТЕК» позиціонує себе як компанія, яка в першу чергу заботиться о людях, о жителях, о безпеці наших жителів. І чоловік дуже важливий для компанії. Фестиваль – це теж один із соціальних проєктів. В першу чергу це дасть розвиття додаткового творчого потенціалу людей. Для всіх на фестивалі знайдеться щось цікаве. Окремо розробляють локації для дітей, молоді, цілих родин і людей похилого віку. Враховують інтереси кожного. Это возможность принести в жизнь города что-то новое. Вот то, что мы сейчас здесь обсуждаем, да, это обязательно будет все реализовано. У нас очень замечательный шахтерский город, очень много людей талантливых, как взрослых, так и среди детей, молодежи. Представники міст діляться, такий мозковий штурм для них корисний. Обов'язково цей досвід використають у майбутньому. Общаясь с тренерами, мы понимаем, как достичь цель, как выстроить правильно перед собой план работы по достижению цели, как правильно коммуницировать между службами, учреждениями. Мы определили для себя новые правила нахождения контактов с людьми. Родзинка фестивалю, гра на 50 барабанах та театр імпровізації. Усе це з собою привезе етнокультурний колектив «Сяйво». Этнокультурный фестиваль «Сяйва» – это фестиваль, который проехал уже 17 городов Украины. Мы несем радость и позитив в города. Мы сегодня креативим с командами Павлограда, Першотравенска и Терновки для того, чтобы выработать общий план вот этого фестиваля, который будет проходить в городах. Також на фестиваль планують запросити и місцеві колективи, аби ті показали усе, на що спроможні. Основная задача этого фестиваля – человек и его потребности в отдыхе, его какие-то творческие амбиции, удовлетворение. Поэтому, конечно же, компания все делает для того, чтобы эти условия стали действительно комфортными, чтобы развивались те территории, где работает компания. Фестиваль планують провести на початку вересня.